Господи Боже, Ти не перестаєш шукати людину і не перестаєш турбуватися і опікуватися нею навіть тоді, коли вона знаходиться в труднощах. Твоїм словом Ти її шукаєш. В серці надихаєш людей до великих шляхетних речей Твоєї справедливості. Дозволь нам, ідучи сторінками Твого Писання, надихатися історіями Твоїх праведників, Твоїх обранців, покликаних. Дозволь, щоб і наше серце палало Твоїм Словом, і щоб ми, слухаючи Твоє Слово, оживляли і оновлювали нашу віру в Тебе. З книги Виходу. Раз якось у той час, як Мойсей був уже дорослий, вийшов він до братів своїх, тих приглядався до їхніх тяжких робіт і побачив, як один єгиптянин б'є єврея, одноплемінника його. Озирнувся він туди і сюди, і побачивши, що нема нікого, убив єгиптянина та й сховав його в піску. Іншого дня вийшов він знову та побачив, як двоє євреїв б'ються, і каже до того, що скривдив: «Чого б'єш ближнього свого? А той, хто тебе настановив князем і суддею над нами? Чи не задумав ти вбити і мене, як убив єгиптянина?» Злякався Мойсей та й каже собі: «Таке виявилося діло». Та й фараон дізнався про цей вчинок і намислював усе, як Мойсея вбити. От і втік Мойсей від фараона і зупинився аж у Мідіян землі і присів там коло криниці однієї. А у мідіянського священника було семеро дочок. Прийшли вони черпати воду, щоб наповнити піла та напоїти батькових овець. Але надійшли чабани і відігнали їх. Тоді Мойсей устав і допоміг їм, напував їхніх овець. Коли ж вони прийшли до Руела, свого батька, він і питає: «Чому так скоро повернулися сьогодні?» А вони: «Якийсь єгиптянин відборонив нас від чабанів та ще й начерпав нам води і понапував нам вівці». І каже він дочкам своїм: «А де ж він? Чому то ви залишили того чоловіка? Закличте його до їди». І погодився Мойсей і зістався у того чоловіка, а цей видав Ціпору, дочку свою, за Мойсея. І породила вона сина, і він дав йому ім'я Гершом, кажучи: «Захожий я у чужій землі». В цій історії Мойсея ми бачимо, як сильно є роздерте його серце, вихований в домі євреїв, в домі своєї власної матері, не знаючи цього, почуваючись єгиптянином, але будучи людиною, яка, напевно, в домі своєї матері бачив неодноразово і чув неодноразово в тому нарікання своїх одноплемінників за зло і за тягар праці, яку здобуває. Сьогодні ми бачимо, що як в його серці, тобто неначе автор намагається нам показати, яким був Мойсей. З однієї сторони, власне, співчуття, з іншої сторони сила, а ще з іншої не знати, ким він є, чи він є, не знає, ким він є, своєї ідентичності, єгиптянин, єврей, і врешті боягуз, боїться за своє життя, втікає. Але десь в пам'яті, те, що ми чули також ці дні, в суботу і неділю Лазарову, квітну неділю, про те, що треба згадувати те, що було, так як апостоли згадали після Воскресіння, десь в душі він згадує, що він там, у цього медіанського священника, свого вже тестя, він далі не є вдома. Тому навіть називає свого сина, першого сина, ім'ям, яке йому має пригадувати: «Я не є вдома, я не є в себе вдома». Неначе я є без історії. Бо Мойсей насправді є наразі людиною без історії. Не знає, до якого роду має запустити коріння. Співчуває одним, не розуміє інших, боїться цих інших, але бачить також, що є ігнорований і своїми одноплемінниками. Ким він є? Власне, готуватись до свята Пасхи означає шукати і ще раз усвідомити, ким я є. Бо Господь себе об'являє і розповість в четвер, п'ятницю, суботу і воскресіння, ким він є. Господи Боже,
Супроводжуй нас терпеливо Твоїм Словом і Твоєю присутністю. Навчи нас віднайти нашу власну історію, навіть якщо вона є замащена гріхами і розірвана зрадами. Навчи нас, Ісусе, віднайти Тебе. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.